На календарі 14 лютого традиційно ці порі команда програми «Час» підсумовує події доби. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Нові стандарти – життя українців, якісна медицина, нове обладнання у лікарні Великого Березного. Вшанували, в Ужгороді згадали героїв, святковий концерт, у Мукачеві лунали романтичні пісні, День Святого Валентина, урочистий шлюб. Якби вибори президента України відбулися наступної неділі, за Володимира Зеленського віддали би свої голоси 20% українців. Серед тих, хто визначився і візьме участь у виборах. У Юлії Тимошенко – 19%. Чинний президент Петро Порошенко – лише 13,9%. У Юрії Бойко із результатом 12,5%. Статистична похибка не перевищує 2,2%. Такі дані проведеного на початку лютого соціологічного дослідження оприлюднив Інститут аналізу та прогнозування. За іншими ж опитуваннями, проведеними КМІ, стрійка виглядає так. Зеленський – 16,4%, Порошенко – 10,8%, Юлія Тимошенко – 9,6%. Додам, що із опитування випливає, чинного президента найбільше підтримують на заході України. Нагадаю, що у виборчих перегонах цьогоріч будуть брати участь 44 кандидати. Така цифра для нашої держави є рекордною. Також до 54% українців бажають, аби майбутній президент продовжував європейську інтеграцію України. Чи впливає на курс гривні наближення виборів? Курс гривні зміцнився, але українці побоюються, що перед виборами долар може подорожчати. До президентських виборів гривня демонструватиме певне укріплення, кажуть економісти. Від персони новообраного президента залежатиме, який він чи вона курс обере. І курс гривні – теж важливий елемент економічного курсу України. У державному бюджеті на цей рік зазначений курс 29 гривень 40 копійок, оскільки в нас половина економіки зав'язана на зовнішньоекономічних відносинах, то якщо не буде такого курсу, будуть значні недонадходження до державного бюджету від податків, вважають фахівці. Нагадаю, з 11 січня цього року гривня почала рости. Натомість курси долара та євро демонструють майже постійне падіння упродовж 3 тижнів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман хоче помножити мінімальну зарплату на 2. Мінімалка в Україні за 3 неповних роки зросла більш ніж втричі, але залишається вдвічі меншою, ніж повинна бути. Про це заявив прем'єр на засіданні уряду. За його словами, в абсолютних цифрах в доларах мінімальна зарплата становила 53 долари, а її нинішній рівень становить 150. Підвищення мінімальної заробітної плати та пенсії у бюджеті 2019 року уряд заклав нові стандарти життя на поточний рік. Чи відчули покращення закарпатців та прогнози фахівців про наслідки зростання соціальних норм у сюжеті Ірини Ковальчук? З 3723 гривень до 4173. З 1 січня 2019 року мінімальна заробітна плата зросла на 12%. Українці вже отримали першу платню за січень за новими соціальними стандартами. Не интересовалась, потому что в декретном отпуске. Знаю, что в районе 4000, ну, не знаю точно, потому что зараз не працюю. Это было 3700, ну, не вистачало, звичайно. Ну, 4100 чи 200, я думаю, суттєво ситуацію не змінить, ну, але краще, ніж нічого. Закладені у бюджет 2019 нові норми передбачають і ріст середньомісячної зарплати. Уряд прогнозує її рівень у цьому році до 10100 гривень. Чула таку гарну такий вираз, що середня зарплата у нас, оказується, 9300. Дуже мені цікаво, де в Ужгороді середня зарплата 9300. На 172 гривні з 1 січня 2019 року підвищилася і мінімальна пенсія. Тобто до 1669 гривень для осіб старше 65 років і стажем роботи не менше 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Не дуже зросли, звісно, бо і ціни на все підвищилися, на комунальні послуги, на то все. Знаю. Не відчую, тому що в мене достатньо пенсії, так що мене там не касається. І знаю, що 1669 – мінімальна пенсія. 20 мільярдів гривень закладено у бюджет для індексації пенсій українцям, яким призначена пенсія на загальних умовах. Уряд анонсував початок їх перерахунку з 1 березня 2019 року. Індексація відбуватиметься за новою формулою – з урахуванням інфляції та зростання середньої зарплати.
Законодавством передбачено, що розмір пенсії за віком не може бути нижчим 40% мінімальної заробітної плати. Оскільки показник заробітної плати з 1 січня збільшується до 4173 гривень, то в цієї категорії людей буде перерахунок і розмір пенсії збільшиться. Підвищення пенсій колишнім військовослужбовцям уряд розтягнув на 3 роки. Так, у 2018 році виплачувалося 50% суми підвищення. З 1 січня 2019 військові отримують 75%, а з 1 січня 2020 року – 100%. На цей рік на перерахунок пенсій військовим заплановано 5,5 мільярдів гривень. Це не ті кошти, які сьогодні можуть забезпечити покращення нашого життя. Чому? Тому що наша інфляція, як би ми не говорили, наша інфляція росте набагато скоріше. І ціни як на продукти, так і на промислові групи товарів ростуть дуже швидкими темпами. Наша держава не спроможеться забезпечувати економічний стан на покращення, то цей рост не буде нічого давати. Протягом кількох днів активісти радикальної партії знайомилися із Закарпаттям та жителями краю та їхніми проблемами. На що ж скаржаться місцеві у Хуському та Іршавському районах, а також про соціальні проекти, які вдалося втілити в життя, дивіться далі. Бо дорогу зробили, не тільки в моїй здоровій дорозі. Зарплату поняв людям, щоб вони йшли за кордон робити. Хочеться, щоб наші люди менше виїздили за кордон, щоб були вдома, щоб наші діти були більш забезпечені, більш щасливі з батьками. Просто, щоб всі батьки були вдома. Пенсія би ся підняла, зарплата людям, щоб люди добре жили. Я проводив 48 років, я дістав 1500 гривень, то мінімальний, прийдуть і мінімум, так? А що далі? Щоб підняли хоч ту зарплату. Як ми зараз працюємо на півставки, отримуємо 1000 гривень, що то можна прожити за ті гроші? 1000 гривень ми на півставки, ну 2000, бо буде, чи 1900 аванс і зарплата. То не гроші. Закарпатців, як і більшість пересічних українців, хвилюють проблеми рівня життя. Питання роботи, доріг, заробітних плат, трудова міграція. Про всі ці проблеми неодноразово чула й Діана Хомик, заступник голови молодіжного крила радикальної партії. Каже, приїхала з Києва та щиро вражена нашим краєм і людьми. У Хуському та Іршавському районі активісти розповіли про те, що вдалося втілити та які ініціативи радикальної партії отримали право на життя. Наша партія – це не лише балачки, їх у нас зовсім немає. Все, що було сказано, все, що було обіцяно, це все здійснилося. Наразі вона є самою дієвою партією у парламенті. Діана каже, дуже важливими є соціальні програми, як, до прикладу, безкоштовні ліки. Наразі надається медикаменти людям, які хворі на сахарний діабет другого типу та ще багато інших проблем. Також освіта, яка надається дітям, учасників бойових дій та зони АТО. Це одні таких з немаловажних прикладів. Такий законопроект, як «Купуй українське, плати українцям», це те, що буде розвиватися у нашій державі. Це товарообіг та нові робочі місця для жителів нашої країни, наприклад, а також підняття економічного рівня. Депутат Хуської районної ради Дмитро Величко розповів, за ініціативи та підтримки РПЛ як на місцевому, так і на державному рівні у Хуському районі вдалося втілити чимало соціальних проєктів. Один з прикладів – ремонт даху на дошкільному закладі у Вишкові. Надіємося на подальшу співпрацю, щоб вже до кінця доробити цей садочок в плані і утеплення, і заміни частично вікон. Підтвердження нашої роботи, нашої команди – це є не просто балачки, а реальні справи. Проєкт у Вишкові вдалося реалізувати у доволі стислі терміни у 2018 році. У 2018 році ми звернулися через депутатів обласної ради Мирослава Зовтина Чебелецького про виділення коштів. Відповідно, в 2018 звернулися. На протязі 2018 році вони вже проєкт був реалізований. Видно, була проведена робота районних депутатів, місцевих депутатів радикальної партії за їхньої підтримки. От ми тільки щойно приїжджали село Вишків, де ми були в садочку. Бачили, як було відконструйовано садочок, криша, вікна.
представники радикальної партії спілкувалися із жителями Хуського та Іршавського районів. Надалі мандруватимуть іншими населеними пунктами краю. Дуже приємно працювати саме тут, адже підтримка людей надихає і дає поштовх працювати продуктивно, що дійсно дуже допомагає, бо відчувається ця підтримка. Розмитнення євроблях спростили. Уряд скасовує обов'язкову сертифікацію по екологічним нормам. Зокрема, в уряді зазначили, що одним із стримуючих факторів митного оформлення євроблях є складна і тривала процедура саме сертифікації. В тому числі для підтвердження відповідності екологічним нормам. З метою спрощення підтвердження відповідності такого автомобіля екологічним нормам при митному оформленні та першій реєстрації, на рівні з сертифікатами відповідності тепер будуть використовувати технічний паспорт країни останньої реєстрації. Суд повернув повноваження Супруну. Окружний адміністративний суд Києва вирішив скасувати попереднє рішення, яке забороняло їй виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Таке рішення суддя Сергій Каракашян оголосив 14 лютого. У нарадчій кімнаті перебував 25 годин. Нагадаю, що 5 лютого окружний адмінсуд Києва тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я, частково задовольнивши позов, у якому одним із аргументів було наявність у Супрун громадян США. Додам, що після ухвалення рішення суду сьогодні, 14 лютого, Супрун повідомила, що вже почала підписувати документи, які стосуються розподілу вакцин і ліків у регіони та відправлення пацієнтів на лікування за кордон. На Виноградівщині відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заслухавши фахівців та зважаючи на ріст захворюваності на грип та ГРВІ в районі, членами комісії було прийнято рішення продовжити карантин у навчальних закладах району до 24 лютого. Йдеться в повідомленні Виноградівської РДА. Угорщина передала Великому Березному медичне обладнання для рентген-кабінету. Лікарі кажуть, що пацієнтів із серцевими захворюваннями доводилося відвозити до обласної лікарні в Ужгороді. Наразі ж готові діагностувати захворювання на місці та лікувати. Детальніше в сюжеті Тетяни Легези. Вам теж дякую за ту допомогу, надали. Угорщина передала для Великоберезнянської ЦРЛ рентген-обладнання. Воно не нове, його вже використовували в німецькій клініці. Проте доволі в хорошому стані для подальшої експлуатації. Передав апарати лікар родом із Закарпаття, який живе та працює в Німеччині. Перший наш візит до району відбувся із заступником облради паном Йосипом Борто. З ними ознайомилися із проблемними питаннями та визначилися, у яких напрямках ми можемо надавати допомогу. Один із цих напрямків був визначений про надання допомоги Великоберезнянській районній лікарні. За словами заступника голови обласної ради Йосифа Борто, у районі чимало проблем, в тому числі і інфраструктурних. Але передача діагностичного обладнання – це перший крок до покращення. Ми поставили завдання, ми побудували плани, тут прозвучали обіцянки, і я дуже радий, що перша обіцянка виконана. Лікарня отримала це обладнання, і я бажаю всім жителям Великоберезнянщини ніколи не потрапляти до лікарні. Але якщо життя все-таки вимагатиме цього, то хай це обладнання допоможе у їхньому лікуванні. Досі лікарям доводилося важко. Пацієнтів із гострими інфарктами везли в кардіодиспансер в Ужгород. Адже УЗД-апарат вже був непридатним для роботи. Менш складні випадки лікували в реанімаційному відділенні. Як тільки здоров'я пацієнта покращувалося, його переводили до терапевтичного. Новий інвентар суттєво полегшує лікування хворих. Саме цінне – це УЗД-апарат, оцей, який ми зараз будемо розгортати функціональний кабінет, де буде проводитися діагностика серцевих захворювань, УЗД, ехо, УЗД-кардіографія. На сьогоднішній день із 32 терапевтичних хворих, десь 10-12 у нас обов'язково кардіологічних. Загалом лікарня отримала УЗД-апарат, рентгенограф, а також негатоскоп для рентгенівських знімків. Звичайно, негатоскоп маленький, а тут в динаміці, коли там хвороба є, як вона в динаміці протікає, і по знімках можна гарно подивитися. За словами Ольги Кіндрат, лікарні також необхідно докупити дефібрилятор. Один є в операційній, другий необхідний для реанімації.
Порошенко за рік забрав громадянство у більше ніж 5 тисяч українців, а прийняв до громадянства менше тисячі іноземців. Внаслідок виходу з громадянства України 5105 осіб. Внаслідок втрати громадянства України 41 особа. З передбачених міжнародними договорами України підстав 491, йдеться у повідомленні. За даними Державної міграційної служби, українськими громадянами у 2018 році стали вихідці з 38 іноземних держав, серед яких найбільше сирійців, росіян і вірменів. В Ужгороді неподалік клубу ножем поранили студента-іноземця. В головному управлінні Нацполіції Закарпаття кажуть, що до лікарні з ножовим пораненням було госпіталізовано хлопця 1995 року народження, який наразі проживає в місті Ужгород. Слідчі встановили, що невідома особа поблизу одного з нічних клубів Ужгорода нанесла потерпілому ножове поранення у грудну клітину. 23-річного госпіталізували до лікарні. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України, тобто тяжке тілесне ушкодження. Особу причетну до скоєння даного правопорушення оперативно встановили та розшукали. Ним виявився 32-річний іноземець. Встановлено, що між чоловіками виник конфлікт, у ході якого 32-річний наніс удар ножем 23-річному. Станом на тепер правоохоронці проводять першочергові слідчі дії та готують матеріали для повідомлення фігуранту про підозру вчинення даного злочину. У готелі в Віршаві правоохоронці затримали двох повій з Ужгорода. Як з'ясувалося, дві мешканки обласного центру віком 21 та 35 років через мережу інтернет познайомилися з двома чоловіками та запропонували їм зустрітися в готелі. Обидві жінки займалися наданням інтим-послуг за грошову винагороду, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Наразі на фігуранток злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На Закарпатті прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно адміністратора грального закладу в Мукачеві. Під час обшуку приміщення правоохоронці вилучили 8 комп'ютерів, на яких проводилися безпосередньо ігри. Слідство проводили за частиною першою статті 203 Кримінального кодексу України. Цього року це перша справа, яку направили до суду. У минулому таких було дві. Підозрювана умисно з метою отримання прибутку без передбаченого законом дозволу організувала функціонування інтерактивного клубу для проведення азартних ігор на комп'ютерних симуляторах. Адміністратору загрожує штраф від 170 до 680 тисяч гривень. Адміністративний протокол працівниками муніципальної міліції днями було складено на директора ТОВ ІТВ «Сервіс Плюс» за складування будівельних відходів на прибудинковій території після закінчення ремонтних робіт. Детальніше в наступному сюжеті. З інтернет-ресурсів нам стало відомо, що на директора товариства ІТФ «Сервіс Плюс» було складено адміністративні матеріали за складування будівельних відходів на прибудинковій території після закінчення ремонтних робіт. Мова йде про ремонтні роботи за адресою Драгоманова, 54. За роз'ясненням ми звернулися до керівника ІТФ «Сервіс Плюс». Проводилася робота по ремонту дашка над входом у підвал. Тобто, цей дашок вже був такий, що завалювався. Наші працівники демонтували його, там були частини, які треба було вже замінити, і частини, які ще були пригодні для того, щоб поставити новий дашок. Під час проведення ремонтних робіт до муніципальної служби, ймовірно, надійшла скарга, оскільки 29 січня ті склали адмінпротокол на представників підприємства ІТВ «Сервіс Плюс». Муніципальна поліція у той момент, коли проводилися роботи, ще не були закінчені, склала адмінпротокол. Саме заміну цього даху проводили робітники, коли відбувся візит муніципалів. Частини, які були вже непридатні, були вивезені після закінчення робіт, вже через два дня, були винесені на контейнерний майданчик, де складається мусор. А інше, що було вже придатне для роботи, було встановлено на цей дашок і відремонтовано цей дашок. Вже 15 лютого при виконавчому комітеті Мукачевської міської ради будуть приймати рішення згідно протоколу. Тільки що мене прийшло повідомлення, що визвали мене на адмінкомісію при міськвиконкомі, на якій буде вирішуватися вже це, чи буде накладений штраф, чи не буде. Розглядатимуть питання накладання штрафу на ІТВ-сервіс у п'ятницю 15 лютого. Також у цей день очікуємо у програмі «Громадський контроль» о 20:00 участь керівників компанії, де будемо говорити про якість надання послуг.
В Ужгороді чадним газом отруїлося двоє дітей – хлопчик та дівчинка – у реанімації. Випадок трапився 13 лютого близько 23 години 30 хвилин. Швидка доставила дітей до Ужгородської міської дитячої клінічної лікарні. Лікарі попередньо діагностували у дітей отруєння чадним газом. Хлопчик 2014 року народження та дівчинка 2011-го проживають в обласному центрі. Саме зараз вони знаходяться у реанімаційному відділенні лікарні. За ними доглядають лікарі. Стан дітей середньої важкості. Минуло 30 років з війни в Афганістані, але її пам'ятають і досі. В Ужгороді відбулися урочисті заходи, де вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. За дати тих, хто не повернувся, прийшли їхні побратими та небайдужі містяни. Більше в сюжеті. З березня 1985 по 1987 роки Микола Дедяк воював в Афганістані. Свій вибір бути військовим зробив ще після школи. Воював у місті Файзабад. В окремому полку чоловік служив артилеристом, навідником. Всього має близько 40 бойових виходів. Зізнається, що всі його друзі мали поранення. Нині він разом з побратимами вшановує пам'ять тих, хто так і не зміг повернутися. Можливість прийти живим і невредимим була практично мінімальна. Тому я до останнього дня, поки не пересек границю з Союзом, не вірив, що повернусь живим і здоровим. Ну, болезні, це, звісно, практично 100% там боліли. Я переболів там малярією. І коли повернувся, думаю, що буду найщасливішим чоловіком на землі. Тому що ну, війна є війна, самі розумієте. Тим більше коректировщик – це постійно на передовій, постійно в горах, постійно на лінії зіткнення з противником. З того часу минуло 30 років, однак війну забути важко, тим паче, коли там загинули друзі. Кожен рік приїжджаємо, тому що так має бути, ні? Пам'ять має бути, без пам'яті ми ніхто. Лично для мене то один наш друг, який в місті з нами вчився і призвався, ми в місті служили, то він загинув. Віталій Грусин, він загинув. А остальні, хвала Богу, хто поранений, хто контужений, так, то хвала Богу, вони з нами. В наш час, коли Росія розв'язала війну на сході України, вже досвідчені ветерани так само одні з перших взялися захищати батьківщину. Хто зміг за станом здоров'я, пішов у Збройні Сили та інші військові формування України для збройного захисту нашої держави. Хто за станом здоров'я чи віком не зміг цього зробити, почали організовувати волонтерську діяльність. Приймали активну участь у підготовці Збройних сил, передаючи свій неоціненний досвід нинішньому поколінню. З Афганської війни не повернулись майже 60 закарпатців. 53 загинули, 5 вважаються зниклими безвісти. Без вашого відома увірвалася у ваше життя. І ви діяли так, як повинні були діяти відважно, мужньо, нерідко жертвуючи собою заради бойових побратимів. Голова спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас розповідає, що хотілося більшої уваги держави до проблем учасників бойових дій, зокрема планів оздоровлення та квартир. Останнє вкрай болюче питання для військових. У нас є сім'ї, які мають по 5-6 дітей і живуть в гуртожитках. А влада, яка будує і вже забудувала все місто, і немає у них ні совісті, ні, я не знаю навіть, як то назвати, не може хоча б 2 квартири в рік, якщо б вони давали, питання квартир давно б вже зняло. І не лише в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Іршаві. Пам'ять про полеглих вшанували хвилиною мовчання, покладанням квітів та урочистим запалом. Кохання та музика нерозривно пов'язані між собою. Саме це намагалися підтвердити учасники відомого вокального колективу «Бревіс», організувавши для всіх меломанів особливу концертну програму до Дня Святого Валентина. Які композиції лунали та який сюрприз підготували музиканти – дивіться в сюжеті Світлани Бабуської. Невимушена атмосфера, запашна кава та романтична акапельна музика. Саме так мали можливість відзначити свято кохання мукачівці. Yeah.
Традиційно до Дня Святого Валентина вокальний гурт «Бревіс» підготував для всіх меломанів особливу програму, підібравши найромантичніші композиції. Цей концерт ми дуже ретельно готувалися до нього, ми вкладали всі свої сили і підбирали так програму, щоб звучали саме такі романтичні пісні. Трошки розбавляли веселими, але все рівно акцентували увагу на тому, щоб подарувати людям такий більш романтичний настрій. Гості заходу не стримували емоцій та залюбки, ділилися враженнями від концерту. Я знаю на пам'ять майже кожну пісню. Особливо цю «Черемшина». Вони дуже гарно співають, заводять публіку. Класно, класно співають. Якби навіть кожен день вони робили такі концерти, я б залюбки ходила. На концерти «Бревіс» треба ходити, тому що тут дуже-дуже-дуже крута енергетика, яка наповнює, і ти такий весь в узвишеному стані виходиш після цих концертів. Чудесно. Виконавці кажуть, завжди намагаються створити особливий настрій. Сьогоднішніми композиціями мали на меті занурити глядачів в абсолютну романтику. Ми старалися максимум зусиль прикласти до того, щоб концерт вдався. Вдався, тому що чому ми робимо взагалі до Дня Святого Валентина, чому ми його зробили? Тому що ми вважаємо, що саме головне почуття у людей – це є кохання. Це є кохання один до одного, і ми нашими піснями, нашими емоціями хочемо, щоб люди більше кохали один одного і просто розумілися. Нам завжди приємно дарувати свою музику, тим більше, що можемо подарувати багато романтичної музики для людей, для глядачів, які приходять постійно нас слухати. Як виявилося, музиканти зовсім не бояться експериментів, щоразу намагаються приємно здивувати глядачів. Я знаю, що ви вмієте співати. Йдіть. На сьогоднішньому концерті прозвучало 20 пісень. Найновішою виявилася це та, яка створилася прямо на цьому концерті. Учасники гурту кажуть, не оминають увагою жодне свято, готуючи кожен раз нову особливу програму. При цьому встигають ще й гастролювати різними країнами світу. Частіше всього нас можна знайти за кордоном. Цього року ми будемо знову ж таки їхати на фестиваль в Хорватію. Будемо також цього року, плануємо покорити фінів, тобто Фінляндію. Окрім 20 підготовлених пісень, традиційно музиканти заспівали на біс. Вже наступний концерт для жителів Мукачева гурт «Бревіс» планує організувати напередодні Великодня. 14 лютого – День зізнань у коханні, квітів та приємних подарунків. Та є й ті, хто саме в цей день вирішив узаконити свої почуття. Обмінювалися обручками у Мукачівському РАКСІ. Однією з перших, хто вітав молодят, була моя колега Ірина Грабко. Анатолій та Вікторія ніколи не забудуть день свого одруження. Дата 14 лютого здалася їм дуже символічною. Ну, нам просто сподобалася ця дата, ми так рішили, день закоханий, двійний праздник буде. Ми всі обирають суботу, і простий день четвер, а тут такий праздник двійний, і ми вирішили, що це буде любов довголітня. Союз рівності, зилу, допомоги та кохання. Познайомилися ми по інтернету. Як тепер дуже багато молодих по інтернету. Ну і рішили дружитися, кохаємо один одного, любимо. Дружились. А тут якраз така дата з'явилася, 14 лютого, і ми вирішили спробувати. Привітати молодят, зокрема Анатолія та Вікторію, в цей день прийшов і відомий в Мукачеві сажотрус Берти Бачі. Є прикмета, якщо потреш гудзики сажотруса, будеш щасливим. День любові, що вам казати, дуже рад, що ми пригласили цей свято вашу. Кожному вже збираю ще все здоров'я, щоб було нормально. Щоб люди жили, от і жінки з мужем, і з дітьми, щоб було порядок. Зі слів начальника установи, охочих одружитися саме в цей день виявилось достатньо. Окрім того, Мукачево долучилося до всеукраїнської акції.
Сьогоднішнього дня Мукачівський міський відділ ДРАЦ приймає участь у всеукраїнському такій акції «Кохання поза часом», що це, в принципі, передбачено з 8 ранку до півночі робочої години відділу. Пари, які запланували на сьогодні реєстрацію, приблизно в нас, не приблизно, а це 6 пар на місці, і, відповідно, шлюб за добу теж буде відбуватися. Пари попередньо подали заявки. І починаючи з 14-ї години 14 лютого, для працівників установи розпочався справжній весільний марафон. Поняття шлюбу – це серйозне відношення до цього кроку. Треба відноситися відповідально. І тим більше поняття «сім'я» дуже є вагомо в кожному, кожній людині, і кожен по-різному її розуміє. Шановні наречені, прийміться свідоцтво про шлюб як перше документ вже вашої сім'ї, визнаний державою. Вітаю вас! Це було останнє повідомлення у випуску програми «Час» 14 лютого, а вже завтра у цій студії моя колега Ірина Грабко розкаже про таке. Податкова знижка. Хто має право? Життя у парасольці. Будні у виховному закладі. На цьому я ставлю крапку випуску програми «Час» 14 лютого. Для вас працював Євгеній Пасічник. Хорошого вам та романтичного вечора. І до зустрічі на цьому ж телеканалі.